Світлана Божко з 2016 року займається активною популяризацією української мови серед миколаївців. Жінка є координаторкою безкоштовних курсів української мови. У 2018 році для Києва проводила моніторинг закладів Миколаєва щодо використання державної мови при обслуговуванні клієнтів. Тоді результат був 50 на 50. Говорить, не все залежить від працівників закладів. Російською мовою обслуговує десь, ну, мабуть, 50 на 50. Тобто хтось вже перейшов, тому що, наскільки я розумію, в деяких закладах і в деяких, у деяких суб'єктів господарювання це є такою позицією. Якщо ми говоримо про якісь великі, наприклад, супермаркети, торгові мережі, то там це прописано навіть в колективних якихось документах. Я українізувала, скажімо так, одну із мереж пекарень нашого Миколаєва, коли я не сказала, власне, продавчині, а звернулася до керівництва. І керівництво, на диво, відреагувало дуже позитивно. Вони справді змінили всі цінники, написи на українську мову. Вони почали в соцмережах дописи вести українською мовою. І це так гарно. Світлана погодилася разом з Суспільним відвідати деякі заклади, щоб дізнатися, чи дотримуються нових правил. Спершу завітали до кафе. Намагається говорити українською, але там ось ці всі відкрита російською, назви страв російською. Ось це все написано російською мовою. Жіночка намагається, в неї не дуже виходить, вона переходить весь час на російську, але видно, що вона знає вже про цей закон. Клієнтами працює в кав'ярні Людмила. Жінка говорить, про закон знає, але державною мовою обслуговувати почали раніше. Ну, це приїде директор і поміняє наші написи на українську мову. Він в даний час за городом. Приїде, ми йому скажемо, і він поміняє. Далі заходимо до магазину техніки. Тиждень тому Світлану Божко тут консультували російською мовою. Доброго дня. Добрий день. А у вас є ремінці на Xiaomi? На третій, на четвертий? Тільки ось такі кольорові? Так. Да. Інших немає? На жаль, тільки ці два кольори. Той хлопець, який зі мною розмовляв ще тиждень тому російською мовою і не переходив на українську, то він вже каже українською все мовою. А в цьому кафе обслуговують не державною мовою. Дівчина-бариста говорить, їй не було вказівки від адміністраторки. Я нічого рідівна. Ага, російською. А ви знаєте, що сьогодні всі сфери обслуговування мають обслуговувати українською мовою, відповідно до закону України? Мені не предупреділи. Зараз я позвоню адміністратору своєму і уточню цей момент. Відповідно до статті 30 закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, від 16 січня 2021 року обслуговування споживачів має здійснюватись українською мовою. Стосується це галузі торгівлі, а саме підприємств, установ та організацій усіх форм власності, фізичних осіб-підприємців, суб'єктів господарювання, які обслуговують споживачів, у тому числі інтернет-магазинів, закладів освіти, надавачів медичних, соціальних, юридичних, транспортних та інших послуг. Українською мовою має подаватися інформація в цінниках, інструкціях, технічних характеристиках, маркуванні, квитках, меню тощо. Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь говорить, російська допускається, якщо це прохання клієнта. Якщо станеться порушення прав громадянина на отримання інформації або послуг українською мовою, то я як уповноважений за результатами державного контролю можу скласти акт і надіслати попередження із вимогою про усунення до суб'єкта господарської діяльності, юридичної чи фізичної особи. Якщо протягом року буде зафіксовано друге таке порушення, грубе порушення мовного законодавства, то можна оголосити постанову і накласти штраф. Але штраф вступає в дію з 16 липня 2022 року. Законом не передбачено мовних інспекторів, натомість представників уповноважено, так само, як і я, ми будемо, звичайно, ходити до супермаркетів, їздити регіонами, контролювати, власне, процес виконання мовного закону.
Тарас Кремінь нагадує, якщо відмовляються обслуговувати українською і не вдається вирішити це питання на місці мирно, можна подати скаргу до Уповноваженого із захисту державної мови на поштову адресу, електронну скриньку або заповнити відповідну форму на сайті. Штраф у разі повторного порушення буде у розмірі від 5100 гривень до 6800 гривень. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.